Не спортом єдиним. На зимовій олімпіаді у Південній Кореї туристів розважають риболовлею, 3D-шоу та крижаними скульптурами. Про дозвілля поза спортивними аренами розкаже Ганна Ільїних. Фестиваль зимової риболовлі південнокорейці влаштовують щороку. І навіть олімпіада не відтіснила на другий план традиційної розваги. Фестиваль вирішили не скасовувати, а навпаки – скористатися нагодою і навчити туристів, як ловити рибу. Це так чудово, я люблю ловити форелі. Тут для цього найкраще місце у світі. Зловити форель насправді тут вдається далеко не кожному і не так швидко, як хотілося б. Здалеку рибалки мають, м'яко кажучи, дивний вигляд. Вони довго сидять навколішках, над ополонкою, ніби моляться або чаклують. А коли вдача таки посміхається, ладні цілувати свою здобич. Мене справді дуже заворожив сам процес. Я прочитала про фестиваль в інтернеті і вирішила сама прийти і спробувати. Свій вилов можна приготувати прямо на фестивалі. Рибу можна запекти або посмажити на грилі. А смачний перекус підігрівають музикою. Тим, кому риболовля не до душі, пропонують поринути у крижаний світ. Місто з чудернацькими скульптурами і цілими тонелями розташоване недалеко від головної арени Олімпійських ігор. На створення цієї зимової казки пішло 10 тонн крижаних блоків. Особливо яскраве місто скульптур увечері, коли підсвічується різними кольоровими променями. Щодня крижане місто відвідує 5 тисяч людей. Туристам тут дозволяють все і не зважають, якщо заради гарного фото на згадку вони ладні залізти на скульптури. Усі розваги триватимуть до 25 лютого. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер».